Як робити, хто буде? Робити ми вже поставили одну сходинку. Зараз приміряємо другу, вирізаємо ту драшку, ставимо другу сходинку, то до обіду. Після обіду ці дві сходинки ставимо, останні, і будемо там наверху вже розмічати на цю подесту починати. Так що роботу ніхто не відміняв. Просто трошки непогода, бо це на вулиці. І так сильно зранку ти це не розженеш з клеєм. Ми прийшли, вода у відрах позамерзала. Поки ми всю ту воду, цей лід позбирали, мусили трошки воду поставили в тепло, щоб її нагріти. Це не так все просто, став і роби. Це не копати, став на лопаті і копаєш. Тут треба все з головою. Можна так зробити, щоб потім переробляти ще 2 рази, і це буде в 2 рази дорожче. Ліпше постояти, почекати годинку, поки все се прогріє, а тоді починати робити. А ви, я бачу, теж особо роботи не маєте. Ви або робите на роботі, або дивитеся мої відео, одне з двох. Значить, якщо ви маєте час на відео дивитися, значить теж нічого не робите. Так виходить.